2016-го на цьому місці вибухнула автівка журналіста Павла Шеремета. Про трагедію тут майже нічого не нагадує. І лише зараз, через 4 роки після вбивства журналіста, з'явилася інформація про ймовірних замовників цього злочину. Опозиційна організація «Білоруський народний трибунал» опублікувала аудіозаписи, на яких, ймовірно, екс-голова Комітету держбезпеки Білорусі Вадим Зайцев та двоє співробітників спецпідрозділу КДБ «Альфа» обговорюють убивство журналіста. Опублікували навіть документи і світлини, які свідчать, що за Шереметом стежили. Та інформація, яка була оприлюднена в рапорті про стеження, вона відповідає дійсності. То це реальний рапорт, це не сфальсифікований документ, або сфальсифікований дуже ретельно. Про те, що помічає стеження, журналіст і сам говорив колегам з «Української правди» і за рік, і за декілька тижнів до трагедії, пригадує головна редакторка видання. Деякі факти того періоду, які здавалися випадковими, нині для колег набули нового значення. Павло у 2016 році вперше за багато років поїхав до Білорусі і був у Мінську десь за місяць, за півтора місяці до загибелі. Зараз на цей збіг обставин ти вже трошки по-іншому дивишся. Те, що Шеремета Лукашенко сприймав як особистого ворога, це без сумніву. Білорус за походженням, Шеремет був змушений емігрувати зі своєї країни. На батьківщині журналіста запроторили за грати і навіть позбавили громадянства. Після того, як Шеремет зняв історію з білорусько-літовського кордону, він потрапив до в'язниці, там було формально лише за це, реально за критику Лукашенка. Після чого був забитий відеооператор Шеремета. Шеремет критикував режим Лукашенка і в 2012-му, у період кризи в Білорусі. Саме тоді й були записані розмови високопосадовців спецслужб, каже Ігор Макар. Чоловік у минулому – заступник командира спецпідрозділу «Алмаз», нині – політичний біженець. Саме він отримав записи 8 років тому від свого джерела з Комітету держбезпеки. На то время политическая ситуация была такая, что сделать что-то мне одному было невозможно. Я понял, что именно сейчас, как никогда, нужна и важна моя поддержка, чтобы Беларусь была независимой, свободной и чтобы люди наконец-то сбросили с плеч вот это вот бесконечное унижение. За словами Ігоря Макара, до нього звернулися українські правоохоронці. Він погодився на співпрацю. В МВС натомість кажуть, отримали дані про можливих замовників вбивства ще торік у грудні. Чому досі мовчали, невідомо. Та відомо, що не планують знімати обвинувачення з музиканта Андрія Антоненка, волонтерки Юлії Кузьменко та військовослужбовиці Яни Дугарь. Саме їм закидають убивство Шеремета. Раніше мотивом підозрюваних називали дестабілізацію ситуації в країні. Ця інформація підтверджує основну версію слідства, що наші обвинувачені діяли не самостійно, а виконували певний злочинний задум певних невстановлених осіб. Та захисник Андрія Антоненка переконаний, звинуватити підозрюваних у співпраці з білоруськими спецслужбами точно не вийде. Пане Антоненко там і прослуховували, і за ним встановлювали візуальне спостереження, тобто слідкування. І, звісно, брали роздруківки з його дзвінків і вхідних, і вихідних. І так само і по іншим двом обвинуваченим дівчатам. То наразі ми впевнені на 200-300 тисяч відсотків, що ніякого сліду і зв'язку з білоруськими спецслужбами у пана Антоненка немає. Як записи вплинуть на розслідування, робити прогнози зарано. Адже в Білоруському народному трибуналі анонсують нові свідчення. То, що ця запись подлинна, це докаже чоловік, який... бывший сотрудник комитета госбезопасности, который, к моему счастью, смог с моей помощью уехать в одну из стран Евросоюза. Будем делать некоторые заявления, о которых я сообщить сейчас не могу, чтобы они не были сорваны. Ну и надеюсь, что мы добьемся, наверное, рассмотрения данного дела в Гаагском суде. Ірина Саєвич, Марія Писаренко, Павло Тихоненко, 5 канал.